Це горбатий міст на вулиці Замонастирська. О 15:30 рух транспорту відновили. Це місце, де вантажівка в'їхала у бордюр. На асфальті досі залишились сліди від пального, у повітрі чути запах пального. Вантажівка стоїть за кілька метрів від місця аварії. Паливний бак пошкоджений. Пального в ньому не залишилось, каже водій вантажного автомобіля Анатолій, який відмовився називати своє прізвище. Чоловік розповідає, чому в'їхав у бордюр. Зустрічна машина летіла і або в машину треба було, або в бордюр. Вибрав бордюра. Патрульні поліцейські складають адміністративний протокол на водія вантажівки. Капрал поліції Владислав Чабан розповідає, як ліквідовували витік пального. По місцю пригоди було викликано пожежну бригаду, яка здійснила змив палива з проїжджої частини. Відповідно, направлена служба, яка покращить стан покриття, так як воно є слизьке після витіку палива. Складаються на водія відповідні матеріали за недотримання правил дорожнього руху, відповідного інтервалу, за забруднення проїжджої частини. Відповідно, водій буде притягнутий до адміністративної відповідальності по даному факту. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини.